Яна Козяжа, пані Яні, то направду велике пошанування з тих шістким вечіркам пана. Дякуємо. Я щиро дякую вам, пане Когут, Іване, Яне Когут, де ви є, нашому місцевому пескоровицькому, чуєте, як я говорю, нашому місцевому пескоровицькому мешканцю, який має господарку, має трактора, має, напевно, ще того коня такого великого на подвір'ї. От. Але якось так всю цю справу ведемо. Дякую вам особисто. Я думаю, що ми в цю мить подякуємо заочно, а я думаю, відеокамера донесе це до далекого Детройта. Подякуємо пану Роману Базилєвичу, тому такому не просто генератору ідей, але людину, яка хоче, так мовити, щоб ці справи були якнайшвидше зроблені. Я розумію, час життєва, наша життєва дорога десь там уже кого ближче, кого далі, але на фініші. От. То від усіх тут присутніх, отак як ближче камерою показали, що нас тут є досить багато. А ми постараємося, щоб пан Роман Базилєвич побачив цю днину. Велике-велике дяка і йому. Знаєте, я не знаємо, Олю, це дуже вольова натура, така енергійна. Дай Боже йому доброго здоров'я. Пані Романі, ще так раз повтужить тилілят і в таких добрих справах. Дякуємо вам. Ну що ж, може ще хтось хоче щось сказати?